Завідувач поліклінічного відділення Національного інституту раку, доктор медичних наук, професор. Здається, регалії можна перераховувати ще довго. Втім, Аркадій Висоцький сьогодні на лаві підсудних. І не один, тут же його колега, хіміотерапевт Олександр Шепіль. Обох правоохоронці підозрюють в організації цинічної корупційної схеми. Нібито саме ці двоє медиків дурили онкохворих пацієнтів. Вимагали платити за ліки, які повинні видаватися без коштовно. Людей ставили такі умови, вони були змушені платити за медикаменти, які були закуплені вже за бюджетні кошти, платити кошти під виглядом чи благодійного внеску, чи особистої як подяки, хоча ці медикаменти були в повному доступі. До правоохоронців звернулася обдурена пацієнтка. Жінка розповіла, як медики вимагали гроші за препарат для хіміотерапії. Але вона точно знала, саме ці ліки для онкохворих мають бути безкоштовними. З часом прокуратура вийшла ще на 6 постраждалих. У нас встановлено всього 7 потерпілих. Докази щодо цих епізодів зібрано щодо відносно 5 осіб. Була схема, з якою вони щонеділі розділяли гроші між собою. Лікарі переконували своїх пацієнтів, що кількість медичних препаратів для проведення хіміотерапії, закуплених за державний кошт, дуже мізерна. Далі обіцяли посприяти, аби дістати такі необхідні для життя ліки. Але за свою доброту душевно просили винагороду. Ціна коливалася від 1500 гривень до майже 2000. І це вартість лише одного курсу хіміотерапії. За попередніми підрахунками, підозрювані вкрали не менше 40 000 гривень. Сьогодні в обох підозрюваних медиків неприємний день, тож кабінети, в яких вони, ймовірно, прокручували свої цинічні корупційні схеми, зачинені. Лікарів на час службового розслідування відсторонили від роботи. А ось і незаперечні докази. Це відео оприлюднила прокуратура. Діалоги шокують своєю цинічністю. Висоцький, бачите, незадоволений, що лікар не зміг видурити в пацієнтів потрібну суму. Від почутого волосся дибки. Висоцький ще й навчав персонал, як правильно умовляти бідолашного пацієнта, який відчайдушно хапається за життя, віддати останні копійки у так званий благодійний фонд. Ти можеш більш жорстко говорити, да? Це ж люди, пожалуйста. Ти ж розумієш, теж немножко артиста, да? Народ дурной, как паука. Так что, ребята, смотрите, за недвоны мы тут, если так нам вчера рассказывали, да, то есть каждый двойной даже какую-то пользу принесет, да? Кто-то там отзыв написать хороший, кто-то это самое, кашу оплатить, кто-то там сердечно поблагодарить. А це вже лікар-онколог передає зібрану за день данину завідуючому. Здавалося б, це факти, які просто неможливо заперечити. Але і Висоцький, і Шепіль свою провину не хочуть визнавати. Під час судового засідання вперто мовчать. Ніяких коментарів. Говорить лише адвокат. Захисник обох медиків переконує, викладене в мережу відео – це сфабрикована нарізка. А фрази начебто вирвані з контексту. Вихвачено із контексту, перекручено, переляпано. Онкологам намагаються обрати запобіжний захід вже кілька днів поспіль. То адвокат незадоволений умовами в залі засідань, то вже й суддя не такий. Слухання довелося відкласти аж на тиждень. Тим часом в інституті раку правоохоронці провели обшуки. Директорка Олена Колеснік вирішила перестрахуватися і усунула від роботи головного лікаря. Мовляв, він може бути причетним до корупційних махінацій. Але от сам Андрій Безносенко заявляє, буде оскаржувати таке рішення. А ще переконує, не знав, що його підлеглі практикують побори з тяжкохворих. Я не розумію причини мого відсторонення. Бо з точки зору юридичного немає причин для відсторонення.
з точки зору кримінального провадження, яке розпочато і йде по відношенню до деяких лікарів нашого інституту, до яких я не причетний, і до цього кримінального провадження, і я не розумію, чому саме такий наказ вийшов. Сама директорка зараз на лікарняному. Вже зовсім скоро в інституті раку мають перевірити усю звітність за останній рік, аби з'ясувати, хто ще міг нагріти руки на закуплених за державні кошти ліках. А от правоохоронці продовжують шукати пацієнтів, які постраждали від медиків-перевертнів.